яка була чуть-чуть кращу зробили. Ну, кажуть, що багато грошей вклали і що вона класна, нова технологія. Ні, не зовсім. Не подобається вам? Ні. Але порівняно зі всіма? Порівняно, що їхати можна. Швидкість 70-80 навіть до 100. Чи є ще якісь побажання, бо там далі дорога гірша, напевне? Побажання, щоб надалі робили краще дороги. Але ці вас влаштовують, нормально? Так, так, все добре. То, що вони роблять, мені подобається. Ще б розмітку намалювали, взагалі б чудово було. Ремонт дороги М-19 Коваль-Тереблече в межах нашої області триває 3 роки. Вже потратили більше 100 мільйонів гривень. Це кошти з державного бюджету та понадпланові надходження від митних платежів. На сьогодні від Тернополя в напрямку Кременця відремонтували відрізок у 23 кілометри. Її називають найкращою в області. Ремонтними роботами тут вихвалялись і перед прем'єр-міністром. Якість робіт перевіряємо разом з активістами Автомайдану. Чи не найважливіші показники – температура асфальту, ширина основи та кількість вальцевих катків. Має бути температура асфальту від 130 до 160 градусів. 160, більше 160 перепалений, нижче 130, значить вже холодний, вже його не вкатаєш. Так як тут вже з машини давним-давно після асфальтоукладчик вже поїхав, ми заміряємо вже температуру дороги. Якщо вона буде мати більше 100 градусів, логічно, що вона мала при укладці 130 градусів. Так, давай. Будь ласка. 112 градусів вона має, зараз вже от бачите, скільки катків пройшло. Тобто все класно. Ми можемо сказати, як від Автомайдану, що все-таки тут роботи проводяться якісно. Дорога від Тернополя до Збаража, де наразі ведуться роботи, насправді ще не доремонтована. Хоча на частині відрізку вже є дорожня розмітка. Має бути ще третій – захисний шар покриття. Обіцяють, що встилятимуть його наступного тижня. Це другий шар лише, чи вже третій? Ні, це вирівнюючий шар асфальтобетону. Має бути ще верхній шар, ще МА. Коли він буде? Ну, я думаю, вже може, на другий тиждень ми почнемо верхній шар стелити. Всюди чи лише на певній ділянці? Тобто... Ні, всюди. По всій протяжності від Тернополя в сторону Кременця. Добрі дороги не лише там, де їх ремонтують, а й там, де їх не нищать. Під час проведення робіт новозбудованою дорогою проїжджають великотонажні вантажівки. Зважити їх неможливо, адже вагові комплекси на цій ділянці відсутні. Врегулювати контроль за рухом фур не дозволяє законодавство. Скільки би ми не поставили вагових комплексів, я не говорю про стаціонарних, ми повинні розуміти одне – водій за відмову на заїзд на ваговий комплекс не несе ніякої там великої матеріальної відповідальності. Це може бути штраф там 400 гривень, при великій непокорі це 1700 гривень. Порівняно з тим, скільки він знищить дороги, це є копійки, розумієте? І останнє, звичайно, штрафи йдуть в держбюджет, а не в місцеві бюджети, а ремонтувати дороги нам треба з місцевого бюджету. З Тернополя до межі з Рівненською областю від цієї ділянки ще 44 кілометри. Аби відремонтувати її до кінця року, потрібно ще 280 мільйонів гривень. Частину коштів планують взяти в кредит. Всього ж дорога обійдеться у понад 400 мільйонів гривень. Обіцяють, служитиме вона до 10 років. Зараз на Тернопільщині ремонтують дороги на кількох напрямках. Як витрачають державні кошти та чи варто сподіватись на якісне дорожнє покриття – дивіться у наступних випусках вістей.